Вот, а полі сьогодні така ж небезпечна, як у Мінера. Люди хочуть повертатися. Ми привчаємося до такого споживацького ставлення людей, до влади, що їм всі должны. Так нам важко, але ж важко всім однаково. Вітаю ви на каналі «Вгору Херсони». І сьогодні ми поговоримо про те, як живуть на території деокупованих громад Херсонщини разом з Ларисою Оленковською, директоркою Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України. Якщо ми говоримо про звільнення території і про ту частину Херсонщини, яку деокупували, то якщо дивитись на карту, стає зрозуміло, що деокупували меншу частину Херсонщини, ніж зараз є окупованих територій. Тож, який це відсоток деокупованих територій від загальної території області? Звільненої території Херсонської області – це менше, ніж 1/4 всієї території. Тобто лише чверть, навіть менше чверті, зараз звільнені. Це 15 громад. Серед них є дуже маленькі, але загалом це десь приблизно довоєнних 450 тисяч населення. Мається на увазі, що все ж таки значна частина населення проживала в місті Херсоні і Береславі, ну, в цьому анклаві. Це велика кількість територій, насправді, і ми про це... Я не можу сказати, що ми про це рідко задумувались, але, можливо, говоримо не настільки багато, як про це варто було говорити, що більша частина області, вона на лівобережжі, і вона значно більше. Значно більше. Да. І вона досі окупована. І перше, ніж перейти, припустимо, до розмови про безпосередньо звільнені території, я б хоч два слова хотіла сказати про те, що відбувається сьогодні на лівобережжі. Це дуже складно. Я маю зв'язок з багатьма людьми. І з того, що вони навіть от останнім часом розповідали, то говорять про те, що сьогодні величезна проблема навіть питна вода, але її видають, бутильовану воду, лише тим, хто має паспорт РФ. Тобто таким чином РФ витісняє, ну, робить все, щоб люди вимушені були взяти російські паспорти. Знаєте, навіть в живій природі, навіть дикі звірі ніколи, вибачте, біля водопою одне одного не їдять. Це просто поза межами і розуміння, і рамками будь-якої людяності. Вони перестають приймати людей в лікарнях, які не мають... Знаєте, мені аж негарно від того, що я це говорю. Відмовляють приймати людей, навіть в тяжких випадках, якщо це там інсульт або інфаркт, ну, в крайньому випадку можуть там якось прокапати, відправити додому. І я знаю, що є випадки смертельні після такої, вибачте, допомоги. Тому мені здається, що це взагалі негайно треба припинити. Тільки питання як? Якщо забуто всі людські закони, не просто закони війни, а просто людські закони. Ну, таке життя на лівобережжі. І, на жаль, після підриву ХАЕС, після того теракту, який там сталося, стало все ще гірше. Ну, саме з цієї причини, я кажу, навіть доступ до води сьогодні величезна проблема в багатьох населених пунктів. Немає водосховища там, де воно було раніше, і де вода була доступною для людей в багатьох населених пунктах. І зараз ми про лівобережжя, то очевидно, що зараз вода просто пішла. Ну, вона пішла, тому що її немає в високих водних горизонтах. Згодом, через певний час, після того, як ці території звільнять, ми будемо їх відновлювати, але ми це вже починаємо робити тут, на правому березі. І це важливий процес, який, мені здається, допоможе нам навчитись і зрозуміти, як це, можливо, частково треба буде робити на лівому березі. Швидше. В чому найголовніші проблеми у відновленні тут, на правому березі, і з якими проблемами стикається місцева влада, стикаються місцеві люди, коли ми говоримо про відновлення життя на деокупованих саме територіях? Задачі в них дуже різні. Да? Ми говоримо про ті громади, які трошки ближче знаходяться в степ, ближче до Кривого Рогу, Високопілля, Велика Олександрівка, Кочубеївка, їм трохи спокійніше в смислі безпеки, і вони там хоч можуть в якийсь спосіб планувати свою діяльність і рухатися вже за планом. Принаймні, у них не виникає
такої величезної проблеми, як у прибережних районах, що енергетики не хочуть відновлювати сьогодні високовольтні лінії, бо це дуже тяжко, дуже кропітка робота, вимагає тривалої присутності спеціалістів для того, щоб підняти ці величезні стовпи, а це дуже-дуже небезпечно для людей. Там вони можуть, так сказати, за рахунок перерозподілу лінії електропередач все ж таки відновити електроенергію, що і зроблено. А чим ближче до берега Дніпра, тим ситуація складніша. Не тому, що хтось не хоче, а саме з тієї причини, що інколи це нереально просто зробити з багатьох причин. Є така проблема. Це перше. Тобто небезпека – це перший фактор, який заважає громадам нормально планувати своє відновлення. Другий серйозний фактор – це рівень замінованості території. Люди готові були ще навесні, я маю на увазі деокуповані території, приїхати і щось робити. Сіятися, обживатися, займатися господарством, але насправді доступ до багатьох територій неможливий саме з тієї причини, що є небезпека наявності там вибухонебезпечних матеріалів. Це наступна така глобальна проблема, яка стосується абсолютно всієї території. Тобто вона настільки засмічена вибухонебезпечними матеріалами, що робота в полі сьогодні в багатьох випадках така ж небезпечна, як у мінера. Ми нещодавно писали інтерв'ю якраз з Олександром Дворецьким, який керує саперами в Херсонській області, керує розмінуванням, і він казав про те, що розміновувати самостійно фермерам – це небезпечно, і по-хорошому так ніхто не має робити, і треба тільки чекати, поки приїдуть сапери, і спробують щось зробити таким чином. Є міжнародні проекти, я серйозно цим зайнялася, зрозумівши, наскільки величезною проблемою це буде для Херсонщини, які навчають працювати з вибухонебезпечними матеріалами і розміновувати місцевих мешканців. Тобто це не означає, що люди пішли в степ і почали там щось розміновувати. Приїжджають люди, яких навчають, формують команди, забезпечують їх спеціальним обладнанням, і вони починають цим займатися. Такі проекти вже запущені в Миколаївській області, і наступний крок – це, скоріш за все, буде Херсонська область. Такі програми, міжнародні програми, люди, які реалізовували такі проекти в багатьох країнах, ми ж не перші в такій ситуації. Я на це покладаю надію, тому що розумію, що більш зацікавлених в тому, щоб розмінування відбулося якомога швидше, це саме місцеві мешканці. Вони хочуть на своїх землях бути господарями, однозначно. І це дуже часто жінки, які акуратні, обережні, терплячі і можуть спокійно рухатися в таких командах. Ми проговорили з вами, що є небезпека обстрілів, є небезпека замінування, але, об'єктивно кажучи, цивільні не дуже можуть на ці питання вплинути. На що можуть? На що може вплинути місцева влада і на що може вплинути там кожен житель громади? Місцева влада може вплинути якраз на те, щоб шукати, робити кроки назустріч з таким міжнародним програмам, співпрацювати з ними. Що тут важливо? Зараз нам багато хто планує і допомагає, не тільки планує, а й здійснює допомогу. Дуже важливо бути максимально відкритими і навчитися чітко звітувати перед донором і чітко формулювати свої запити. Це надзвичайно важливо, щоб все ж таки вчасно отримувати потрібну допомогу. Це завдання номер один влади. Я думаю, що у нас в багатьох громадах це чудово розуміють, навчилися прекрасно це робити. Співробітництво відбувається дуже чітко. Я думаю, що в цьому напрямі, безумовно, потрібно рухатися і далі. Це важливо. Дуже важливо, що сьогодні швидко реагувати на запити держави. Ми маємо зрозуміти, що навіть якщо ми сьогодні не готові, припустимо, і не розуміємо, як ми будемо запускати ті чи інші процеси, вже сьогодні ми все ж таки маємо вичленяти
ті стратегічні об'єкти, не все і відразу, да? А визначати саме стратегічно важливі об'єкти, без запуску яких неможливо відновлення території. Це обов'язково. Люди хочуть повертатися. Особливо це стосується територій, які знаходяться сьогодні в більшій або меншій безпеці. Ну, як я вже сказала, які трошечки далі від берега Дніпра. Люди готові туди повертатися. Значить, сьогодні вже треба подбати про те, як вони перезимують, чим вони опалюватимуть свої хати, яким чином буде постачатися туди електроенергія, як буде забезпечено водопостачання. Тобто критичні моменти. Навіть сім'ї з дітьми хочуть повертатися, і це дуже гарно, але ми маємо розуміти, що для цього заклади дитячі садочки і школи мають бути забезпечені укриттями. Тобто це в першу чергу. І от буквально декілька днів тому ми збирали таку інформацію, потреби громад саме на укриття. Тобто держава запит подає. Головне, щоб ми мали проєктно-кошторисну документацію і були готові якнайшвидше сказати, ось, ми готові, готові прийняти фінансування і відновлювати те, що сьогодні необхідно. Держава вимагає, щоб дитячий садочок, школа були забезпечені укриттями, у разі небезпеки дитина могла би бути в безпеці. Просто в деяких громадах, в деяких там селах, селищах, там, де є там школи, дитячі садочки, були. Їх вже немає фізично. Їх фізично немає, і потреба в такій кількості, які ми мали до війни, безумовно, поки що й не буде потрібно. Тобто ми готові, маємо, знаєте, такими колами рухатися. Ми відновлюємо тут, забезпечуємо підвезення, а потім будемо розширювати коло установ, які забезпечують нам максимальний соціальний комфорт. Маємо бути готові до того, що ми поступово відновлюватися будемо. І це мають розуміти і батьки, і вчителі. Сприймати це абсолютно нормально, що дитина там на якийсь час може їхати туди, де їй безпечніше буде у разі навчального процесу. Дуже хочеться, щоб ці процеси в Херсонській області запускалися. Це допоможе зберегти і дитячий контингент, а значить вчителів і вихователів дитячих садочків. Не буде дітей, всі ці установи будуть непотрібні в усіх смислах. З нашої з вами розмови я розумію, що є багато речей, про які ми маємо задуматись наперед, дуже сильно наперед. Тобто не на сьогодні, не на завтра, а фактично на десятки років. І ця війна змінила наше життя на десятки років. І тобто якихось речей в далекій перспективі ми поки не бачимо і не можемо сказати, що це за речі. Ми не можемо планувати сьогодні, наприклад, да, чисельність нашого майбутнього населення. Ну, щоб ми собі уявляли, все по-різному, дуже в різних громадах. Ну, наприклад, в Новорайській, припустимо, громаді, де світла і досі не було, от буквально там тиждень тому там дали світло, збереглося 50% населення. Воно в більшій безпеці, ніж сьогодні має на увазі, ніж інші громади. Тому і населення готове повертатися туди. Якщо говорити, припустимо, про Береславську громаду, то її населення надзвичайно скоротилося. І там залишилося з 18 тисяч десь приблизно 3 тисячі населення. Прекрасно зрозуміло, з якої причини. Бо Береслав сьогодні один із найнебезпечніших населених пунктів в Херсонській області. Росіяни всю свою лють скерували на це маленьке місто, бомблять його зранку до ночі, і це перетворило його просто на руїну. Тому планування чисельності населення, да, сьогодні дуже серйозна проблема. Ми не можемо сказати, яким воно буде. Але ми мусимо собі сказати, що ми будемо дбати про те, щоб наше населення збереглося і відновлювалося. І це в першу чергу житло. Тобто, якщо людина має свій дім, якщо вона готова повертатися, це стимулює її до повернення. Тому що, що б ми там не говорили, жити на чужині дуже складно. І повірте, як би добре нас не приймали, там, не знаю, в будь-якій країні світу сьогодні –
Ми становимо там конкуренцію місцевому населенню, ми маємо це розуміти. Ми недобре знаємо мову, ми не знаємо звичаїв і традицій, а значить будемо весь час наступати на граблі. І, безумовно, вдома завжди комфортніше, спокійніше, але привикати треба буде жити по-новому. Саме по-новому, до чіткого дотримання законів, до чіткого дотримання правил. Ми про це ще не знаємо і не говоримо, до речі. А треба, щоб люди розуміли, що якщо не можна, то не можна. Тому що це інколи становить пряму загрозу життю, і вже не дуже смішно, коли тобі кажуть, що не можна їхати в поле і там орати, а людина все одно це робить і стає жертвою там своєї необачності. Тому ми маємо навчитися дотримуватися свого слова і слухати, що нам говорять сьогодні військові. Це дуже і дуже важливо. І це наша запорука спокою і, якщо хочете, життя. Якщо говорити про громади, які постраждали там найбільше, найменше, це залежить від географії, наскільки я правильно розумію, від того, наскільки вони близько до Дніпра і до лінії фронту. По-різному. Лінія фронту рухалася по цій території, десь затримувалася надовше, десь вона швидше відходила. От, наприклад, Високопілля дуже сильно постраждало, бо там фронт проходив тривалий час. Високопільська громада, я маю на увазі. Є населені пункти, просто знесені з лиця землі, їх просто не існує в природі. І очевидно, що тут зараз потрібно, і це негайно потрібно робити, з серйозними архітекторами думати, яку конфігурацію буде громада в наступному. Якщо цей той чи інший населений пункт, там залишилася дуже незначна частина будинків, то що з цим робити? Як взагалі цю процедуру здійснювати, яким чином давати людям житло, якщо вони хочуть? Бо в нас є прекрасний магніт, у нас майже кожен мешканець сільський є власником землі, правда ж? І це власність, яка покличе людей, вона створює умови, щоб люди поверталися. Головне, щоб влада була готова прийняти цих людей і створити для них максимально комфортні умови. Єдине, що мене дуже сильно лякає, якщо чесно, таке споживацьке ставлення. Ми привчаємося до такого споживацького ставлення людей до влади, що їм всі должны. От ми забуваємо, так, нам важко, але ж важко всім однаково, правда? Нам всім важко. І тому потрібно створювати умови, щоб люди були включені в ті процеси, де що їм по силах, а не просто сиділи і чекали, поки хтось за них щось зробить. І це стосується що їжі, що прибирання, що наведення ладу в своїх громадах. Людей потрібно в це включати. І це, до речі, найскладніше, якщо чесно. Тому що не проблема сказати собі, я це можу зробити сам. Так, дійсно, простіше органам місцевого самоврядування, а зараз військовим адміністраціям, там розставити людей і швидко це зробити. Вошкатися з місцевим населенням складно, але це з часом дасть прекрасний результат. Тобто залучати людей до всього, що стосується їх громади, потрібно зараз. І відновлювати тут таке, скажімо так, місцеве самоврядування на найнижчому рівні. А якщо говорити про рівень бажань, наскільки люди втомлені, наскільки вони готові долучатись до цих процесів? Тому що може бути так, що вони, я не можу цього стверджувати, але скажуть, війна, я втомився, я нічого не хочу. Та всі втомилися, правда ж? Але повірте, якщо людина зайнята чимось, вона менше концентрується на своїх проблемах, вона зосереджена на справі, яку їй треба робити тут і зараз. І це допомагає бороти стрес, а значить відновлюватися. Я свято вірю в цілющу силу праці і зайнятості, і тоді людині трохи легше. Чи можемо ми говорити про те, що після, можливо, не закінчення війни, а через певний час, коли лінія фронту буде рухатись далі, коли буде менше обстрілів, і ми почнемо говорити про те, як відбудовувати певні села, частина населених пунктів, вона просто знову не з'явиться на карті? Безумовно, є дуже багато факторів, які на це будуть впливати. Вже зараз громади працюють над планами відновлення. Це одне з дуже серйозних завдань, які вони реалізовують зараз. Це складно, але я розумію, що в першу чергу нам треба спланувати не тільки те, як ми колись жили, і намагатися цю матрицю відновити,
Ми будемо створювати інший простір. І я дуже хочу і вірю, що він буде кращим, ніж був. Не секрет, що ще до війни деякі населені пункти втратили дуже багато населення. В них не було, як це сказати, містоутворюючого фактору, тобто робочих місць. У нас багато таких населених пунктів. І якщо нам вдасться серйозно попрацювати над розміщенням продуктивних сил на території області, таким чином, щоб кожен район, кожен з 5 наших районів мав такі економічні центри тяжіння, то нам вдасться відновити і населення. Я хочу нагадати, що і Херсон в 1947 році мав близько 50 тисяч населення. Тільки завдяки тому, що тут з'явилися підприємства, сюди приїхали люди. Люди їдуть туди, де вони можуть себе соціально реалізувати, мають можливість де жити і як заробити собі на життя. Тобто ці два важливих фактори нам потрібно об'єднати і рухатися в цьому напрямі. Вчора я розмовляла з однією жінкою, це була така тривала розмова на лавочці біля будинку, в якої знищений дім. Дім, в якому вона жила, їй 75 років. І до чого має бути готова влада? От саме таким людям, які, на жаль, таке життя будуть становити більшість населення – це люди пенсійного віку, які нікуди не поїдуть і для яких важливо просто якийсь спокій. Як їм буде? В них має бути розуміння перспективи, що буде з її будинком. Зараз її просто люди прихистили, дали можливість пожити в своїй квартирі. Що її очікує через рік? З цими питаннями потрібно зараз працювати. Це якраз те відновлення, з чого треба починати. Як буде відновлюватися наш житловий фонд? Яка проблема величезна, наприклад, в тому ж Херсоні? Є шалено громістка інфраструктура, розрахована на 320 тисяч населення, як мінімум, навіть на більшу частину, а людей немає. Як її утримувати? Як зробити так, щоб вона працювала? Адже абонентської плати, яку будуть носити люди, не вистачить для того, щоб існували всі ці наші підприємства. Як забезпечити їх існування? Що має бути фактором, який їх забезпечує? У нас дуже багато питань, і вони різні, і в маленьких громад, і в таких великих, як Херсон, куди, здавалось, спрямовано багато уваги. Але й багато уваги потрібно саме з тієї причини, що тут проблем дуже багато. Я правильно розумію, що може таке бути, що чим більше буде тривати війна, і чим більше люди, наприклад, родини з дітьми, будуть жити в інших місцях, наприклад, вони виїхали не за кордон, а виїхали там в Миколаївську область, в Вінницьку область, і вони там вже будуть якісь своє життя, віддають дітей в садочки, школи, шукають нову роботу, що вони можуть не захотіти повертатись, і що тоді має бути тим фактором, що змусить їх захотіти повернутися в Херсон? Ну, чому тільки в Херсон? Зараз Одеса, Миколаїв докладають безліч зусиль для того, щоб бути максимально безпечними і втримати своє населення. Ми такий дуже печальний приклад, я маю на увазі місто Херсон, яке втратило значну частину населення. Тому я от спостерігала, певний час проживала сама в Одесі, що там відбудовують бомбосховища, що там дуже багато зараз працюють над тим, як будуть виглядати освітні заклади. Очевидно, що дітям потрібно не навчання онлайн, а живе спілкування і навчання. Очевидно, що сім'ї з дітьми будуть шукати, в першу чергу, безпечні території. Безпека – це питання номер один. Якщо тут буде безпечно і в людей збереглося житло, це ті два фактори, які їх спонукатимуть приїхати сюди. Безпека і житло. Тому збереження житлового фонду і його відновлення, в тому числі інфраструктури, за умов, підкреслюю, безпеки, це ті фактори, які спрацюють нам в плюс. Дадуть можливість повернути, хоча б ми так дуже сильно хочемо, що 70, кажуть, що більше 50% не повернеться. Дуже хочеться, щоб це було хоча б 70%.
Тоді над цими питаннями треба починати працювати вже зараз, над питаннями безпеки, інфраструктури, чи треба чекати? Ну, на жаль, на питання безпеки ми ніяк впливати не можемо, крім будівництва укриттів. У нас іншого шляху немає. Да? І підготовки населення, щоб воно було максимально готове захищати себе само в сенсі там першої медичної допомоги, пожежної безпеки. Багато факторів, які до чого люди мають бути сьогодні призвичайні, чим ми не користувалися в звичайному житті. От, наприклад, там мій син мені прислав турнікет і сказав: «Мама, навчися користуватися». Ну, мені спочатку я так трошки не те, щоб збрикнула, а потім подумала, це правда. І не тільки я, а фактично кожна людина має бути готова для того, щоб принаймні бути готовою надати допомогу іншим у разі потреби. Тому я думаю, що в місті обов'язково потрібно і проводити зараз навчання з питань пожежної безпеки, і от першої медичної допомоги. Це все допоможе нам, ну, населенню, якось підготувати до можливих проблем, хоча хочеться, щоб їх не було. Я знаю, що у нас існує реєстр пошкодженого майна, але відновлювати, навіть от, на мою думку, оголошувати, що ми завтра почнемо там те-то і те-то відновлювати, в сьогоднішніх умовах трохи небезпечно. Тому що не факт, що цей об'єкт не може стати об'єктом наступного обстрілу. Тому так, плануємо. Це не так швидко, щоб ми собі уявляли. Тому що, щоб дім почати відновлювати, потрібен інженерний проєкт, правильно? Він має бути готовий. Виготовлення такого документу – це місяці дуже часто. Так? І от саме цим підготовкою ми маємо займатися зараз. Готувати проєктну документацію, розуміти, що які об'єкти ми будемо відновлювати в першу-другу чергу. Ми маємо знати, як це виглядатиме. От саме починаємо з проєктів. Якщо говорити про роль місцевої влади у відновленні, вона ж дуже важлива. Важливо, щоб працювали органи, працювали чиновники, але вони також можуть бути, особливо в селах, в маленьких громадах, втомленими, тому що ми знаємо, що під час окупації на них чинили тиск, їх викрадали. І тобто, бажання займатися якимись такими справами, мені здається, що може пропадати. Чи так це насправді, чи я помиляюсь, і як тут бути? Ви про кадровий голод. Так. Так, він є, однозначно є. Частина людей, на жаль, виїхала. Частина, хто залишився, ну, не завжди готові повертатися до своєї роботи. Ну і плюс у нас є перенавантаження на ті органи державної влади, місцевого самоврядування, які знаходяться, ну, наприклад, знаходилися в зоні підтоплення. Вони просто шалений вал роботи зараз звалився. І потрібна, їм потрібна допомога. Розуміємо, що є бюджет, да? У всього є бюджет. І у тієї ж корабельної в місті Херсони ради є бюджет, і вона може взяти на роботу от тільки стільки людей, а більше ні. А кількість звернень, наприклад, я не скажу в десятки, в сотні разів збільшилася. І якимось чином цю людську потребу треба закривати тут і зараз, бо біда вона ж страшна, просто не передати це словами. Тому і вони готові приймати волонтерів. А чи готові херсонці, припустимо, прийти і стати там, ну не знаю, на декілька днів допомагати? Що якщо у нас є можливість, ми можемо прийти і сказати, чи потрібна вам допомога. Це важливо, дуже важливо. Ще один дуже важливий момент, який, на жаль, зараз є. У нас є військові адміністрації. Так? На деокупованих територіях скрізь створені військові адміністрації. Що я бачу? Це трошечки інша структура, вона керується іншим законом, і, безумовно, її система роботи трохи інакша. Але я б тут хотіла звернути увагу і керівників військових адміністрацій, що без самоорганізації населення, а значить без місцевого самоврядування, нічого ви не зробите. Вуличні комітети потрібно відновлювати, вони знімуть з вас частину навантаження, яке є. Треба співпрацювати з квартальними, потрібно працювати з домовими комітетами, ОСББ, для того, щоб вони трошечки розвантажили вас і взяли на себе ту роботу, яку вони фізично в змозі виконати.
не закриватися. Я розумію, що військова адміністрація діє як військова, да, структура. От є розпорядження, його потрібно виконати. Але пам'ятайте, що крім вас, ну, ваших виконавців, ваших підлеглих, є ще люди, які готові до цього долучитися. Це по-інакшому, але це треба пам'ятати і привчатися до цього. Не відкидати їх, а співпрацювати. Тоді буде легше і чиновникам, і людям. Це важливо. Чи є зараз і чи існує ця проблема комунікації між місцевою владою і між населенням, там в Херсоні або в інших громадах? Тому що для мене очевидно, що вона існує. Ну, як вам сказати, це така стара пісня, да? Кожен дивиться на цю проблему під кутом зору своєї проблеми. Але з одного боку, безумовно, я з вами згодна, але я також розумію, що сьогодні і що влада має робити дуже багато зусиль для того, щоб покращувати комунікації, але і громадяни також мають це робити, да? І розуміти, що чиновник сьогодні в рамках закону, але ми всі в рамках закону, і порушувати щось ніхто не має права. Маємо якось все ж таки одне одному йти на зустріч, розуміти, що кількість задач, вона просто шалена. І не завжди є кількість, потрібна кількість людей, які можуть їх виконувати. Тому треба ставати разом і працювати. Ми вміємо. Ми вміємо самоорганізовуватися. І я, знаєте, слово «влада», ну от коли ми говоримо це про органи влади, скажімо так, на місцях, дуже сильно не люблю. Знаєте чому? Це так ми себе відмежовуємо, да? Ми теж влада. Ми влада в першу чергу, як громадяни. Відкриємо Конституцію, це прочитаємо. Про це треба пам'ятати. На жаль, от масова роздача гуманітарки тривалий час, вона нас робить споживачами. Це погано. Ми маємо розуміти, що нам не всі должны, і ми самі маємо долучатися і щось робити. От і все. На жаль, це спостерігається скрізь і тут, і за кордоном, де наші є, проживають, і це може бути проблемою в людей, вони самі її створюють. Тобто пам'ятаємо, що маємо самі у всьому брати участь. Є моменти, є. Вони пов'язані з перенавантаженням. Наприклад, в мене є величезне питання, чому люди не отримують акти пошкодженого майна. Не розуміють причин, хочу їх дізнатися. Я буду з'ясовувати, що є перешкодою, чому люди не отримують акти пошкодженого майна на руки, щоб в них був документ, щоб вони могли хоча б щось робити після того, як комісія прийшла. Справа в тому, що їм говорять до комісії, не робіть нічого, тому що якщо ви покращення якісь зробили, то воно не буде враховано. Людина хоче бачити, що її записали в акті, на що вона може відшкодування, яке відшкодування розраховувати, щоб зараз вже своє житло перетворювати на житло, щоб воно для неї було більш-менш комфортним і щоб людина мала думати про те, що їй цю суму все одно відшкодують. Оце дуже серйозна, на мою думку, проблема, яку недооцінює місцева влада. Якщо говорити про приклади гарної комунікації в громадах між місцевою владою і населенням, які громади в Херсонській області ми можемо назвати, тому що людям важливо, щоб з ними говорили, пояснювали якісь прості, а може іноді й складні речі. У нас сьогодні, нагадую, да, військові адміністрації, в яких трошечки інакші задачі. Я нагадую, що у нас лише 11 голів громад стали керівниками військових адміністрацій. В багатьох громадах у нас призначені особи, тобто люди, які прийшли в ці громади працювати. Там, де збереглася, ну, як вам сказати, оцей ланцюжок, є керівник громади, є старости, їх посади збереглися, там все трошечки простіше. Тобто є конкретна людина в кожному населеному пункті, особливо, коли ми говоримо про сільські території, да, там їх у нас в Кочубеївці 14 населених пунктів. Хай там сьогодні по декілька людей, але їх 14. Розумієте? І не доїде керівник військової адміністрації до кожного населеного пункту. Має бути там в селі хтось, хто донесе потрібну інформацію до людей.
І там дуже часто немає інтернету, і там дуже часто погано працює зв'язок. І тому говорити, що у нас десь ідеальна комунікація, я сьогодні просто не зможу, тому що є ще й технічні перешкоди, які людям доводиться долати. Але от припустимо, якщо оцей ланцюжок зберігся, старости є, вони на місці, вони працюють з людьми. Для мене дуже, дуже класно, коли я бачу, голові сказали, старости відпрацювали з людьми, інформація, так сказати, зворотня прийшла. Це дуже, дуже класний варіант. Люди беруть участь у всьому. Я надіюся, що я чую дуже часто від людей, от там керівник обласної адміністрації сказав те і те, для них це авторитетно. Я думаю, що сьогодні кожен керівник, в тому числі і районної ради, яка у нас є, має цю функцію комунікаційну виконувати. Обов'язково. Я думаю, що до неї мають долучитися всі. От навіть в таких містах, як Херсон, виділити 15 хвилин і прокомунікувати через засоби масової інформації або соціальні мережі з людьми. В першу чергу, це керівники соціальних служб. Обов'язково вони мають бути в соцмережах. 15 хвилин на день – це не втрата, це не плюс. Ви дозволите людям отримати потрібну інформацію, і ви з себе знімете із своїх працівників велике навантаження. Працюйте через соціальні мережі. Там, де це я спостерігаю, що люди виходять в ефір, говорять з людьми, там, безумовно, трошечки краще і легше. Це війна. Люди часто не довіряють якимось джерелам. Коли вони бачать знайоме обличчя, їм легше сприймати інформацію як позитивну, як таку, якій можна довірити. Це, з цим потрібно працювати дуже-дуже багато всім. Всім. Ми почали з вами говорити на початку розмови про Лівобережжя, і я хочу завершити також цим. Як той досвід, який ми зараз отримуємо тут, на правому березі, по відновленню, і ті не тільки досвід, якісь і помилки, але що нам це треба... досвід. Це досвід. Це все досвід. Що нам треба врахувати, коли деокупують Лівобережжя, і наскільки треба бути швидшими, і чи треба бути швидшими? Зараз багато насправді дуже корисного і важливого робиться. Да? Перше, з чого починаю, це відновлення комунікації, тобто дороги, мости, те, що забезпечує зв'язок між територіями. Прекрасно розуміємо, що так швидко відновити потужні об'єкти, як Антонівський міст, не вийде, а значить забезпечити зв'язок з Лівобережжям в інші способи. І вже зараз ми маємо розуміти, які ці способи будуть, де працюватимуть, які переправи, яким чином люди зможуть з ними скористатися. Тобто забезпечення інженерних комунікацій між лівим і правим берегом – це питання номер один. Воно однозначно буде. Ми вже це відчули, наприклад, тоді, коли частина Дар'ївської громади, да, взагалі Херсонської області, через руйнування мостів була малодоступною саме з Херсона. Хоча сюди близько, там до тієї ж Тягінки, там інших територій, було складно доїхати, тому що не працювали мости. Тому в першу чергу однозначно відновлення інженерних систем комунікацій. В який спосіб про це треба думати зараз? Як негайно допомогти людям в сенсі охорони здоров'я? Це буде величезною, з огляду на те, що ми чуємо зараз, величезною проблемою. Ще дуже серйозною проблемою однозначно буде все, що пов'язано з береженням інженерних мереж, водогони, електромережі. Про це треба подбати сьогодні, про креслення, про наявність спеціалістів, які потім заїдуть і почнуть працювати. Команди мають бути готові зараз. Бо, як я вже сказала, ми з вами знаходимося на значно меншій частині Херсонської області, ніж попереду доведеться звільняти і відновлювати. Тому люди, ресурси, інформація має бути готова для того, щоб розпочати там роботу негайно.